Не отвечаешь на звонки в душе цунами, ну ты так, кто не возьмет трубку, даже если трясет. Классно, вышло солнышко. Окей, мені треба щось поставити. Я охолоджуюся льодом і знімаю припухлість під очима, тому що, бачите, в мене такі мішки. Я, коротше, що зробила? Запарила кору дуба. І тепер буду так охолоджуватися. Дуже холодно. Головне очі, щоб був свіжий погляд і щоб не були ці мішки під очима. Ой. 13 березня ми збираємося взагалі туди. Хочу сказати, що ми сьогодні збираємося на баль. Так, у нас сьогодні баль, сестри двоюрідної, ювілей 35 років. Так що ми сьогодні będziemy танчить. Так. Можна. Що, синочка? То було так красиво. Ти вновь йдеш по-англійськи, як в чорно-білому кіно. Больні чувства і віскі. Спочатку я накрутила волосся. Мені не сподобалося, як воно накручене. Смішно. І тепер я вирівнюю. Ну ему на зло. Девочка, танцуй, все пройдет так скоро. Разгоняй тоску, он того не стоит. Девочка, кружи в танце с этой болью, выжигая чувства крепким алкоголем. Девочка, танцуй, завтра будет солнце. Слезы не к лицу, ему все вернется. Девочка, дружи с этой болью в танце. Своим чувством больше не оставишь шанса. Танцуй, моя девочка, твое лекарство от боли. Танцуй, моя нежная, будто одна тут вокруг никого кроме. Ты самая яркая звезда во вселенной. И несмотря ни на что, всегда была и будешь для него первой. Танцуй, моя девочка, забудь обо всем. Черту всю боль, черту любовь, гори все огнем. Бокал алкоголь, не думай о нем. Тысячи фраз, голове муть. Как все могло быть и как все вернуть. Но время вода, пусть течет. Тут наша Вікторія сидить, марафет наводить її сестра Наталя. Наталя не хоче, щоб її знімати. Вікторія буде ось така красива. Дивись, як ти гарно очі намалювала. Вікторія йде у цьому платі, я йду ось в такому платі. Зараз я також покажу, яка я красива. 1, 2, 3. І це я ось така. Те, що треба, напевно, підкрутити, мені здається, з цієї сторони. Тому що розкрутилося, і я не знаю, яку бумаду брати. Мені здається, треба світлішу, правда? Якраз я. Треба світлішу. Я маю ту, що ти мені дала. Тому що плаття, бачу, таке і я поміняю помаду. Так набагато краще, тому що це було дуже яскраво. Зараз я покажуся дівчатам. Віталій, дивись. Такі губи добре, червоні краще. Такі краще, правда? Добре. Все, фіксуйте, мене часом не зняти. Потрібно все знімати, тому що потім переглядали, через декілька років подивимося, які були молоді і красиві. Ні, я не гарна. З такою помадою краще? О, таку гарну. Ну, бач. Таку гарніше, такий образ ніжний, а тут дуже губи були заяскраві. А взуття яке? Туфлі, туфлі ці, біжеві. Ну, все. Тепер Олешка, Соней покажемо Олешка. Тому що він, Соней, такий красивий, такий мій хлопчик гарний. Так? Ти, мамине сонечко? Так. Мамине сонечко пробудилося, мій гарний хлопчик, красивий мій. Добре, я беру туфлі і підемо сфоткаємося на двір, окей? Вона любила рози, но рози на морозі не прижили. Душа її летіла, к нему вона хотіла, а він не смог. Внизу взяла сестра. Весняний, красивий. А це мій. Так, букет купили. Всі троє. Тепер йдемо до машини і швиденько їдемо, тому що ми вже запізнюємося. Ми пізно виїхали. Так, красота. Що, Віта, можна сідати? Не маєте файні голоси, тому і співати. Добре, давай не співали. Що не співали? А ви знаєте, як... Куди співати, чи назад, як ти їхати? Ми будемо співати і вперед, і назад. Тому що ми такі співаки. Яку пісню, Віта? Я подарю тебе алые розы. Співай! Помагай! Я тої пісні не знаю. Мені від вчора на голові одна пісня «Руки вверх». Співаємо «Руки вверх». «Руки вверх», слушай, «Руки вверх», запоминай. Я така біла серед вас. Не зови меня красивою. Я ведь вовсе не красивая. Не зови голубоглазою, отовласой не зови. Совсем обычная. Доспевайте. Может, просто симпатичная. А люблю тебя красивого. Не стыдясь своей, не стыдясь своей, не стыдясь своей. Повні чари, щоб серед... Поздравляю, у тебя сегодня день рождения. Принимаешь от друзей, знакомых поздравления. Поцелуй в щечку теплые стихотворения. Наша імениночка. Привіт! Зараз. Сто лят. Нам. Алік, вставай. Зараз. Все, переставайте. Кстати, що п'єш? Вино? Реклама, так? Маленькі мініатюрні канапочки. І дуже смачні. Якщо не люблять нас, краще великий прекрасний. Якщо не люблять нас, то хай є. горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, ми весело співаємо. Особенно сегодня звезды горят, да говорят, а я не вижу их, ведь эндорфины пошли, фантазия пошли. Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю. О, как жить? Кружит голову, айду паду, голову даду паду. Come on. спіши, я тебе люблю, я кохаю, я це наше день, тому що ти моя. Рідкі сестри, для сестри Станіславу, день народження, всі сільські приймі. Я щасливий, я танцюю, я щасливий, я співаю голосно, я тебе цілую. Воно покохані повезло. Я кохаю, я це найкращий день, тому що ти моя. зальются лишь заря. А мы с Наташкой по полю идем, нет нам дела больше не ошуйся. А я хочу опять по крышам бегать, бегать. Носы Наташки горят за косу, на самокате мчатся по двору. Ты да ушло, не улюблю уголок на что. Мне самилованы не догнать, остается с грустью вспоминать и все. А я хочу опять по крышам бегать. Сверкнула дверь, и все мне осталось на тебе. Сколько лет я спорил с тобой ради этой встречи с тобой, но все где-то глубоко мое. Знаю, это была не зря, все на свете было нельзя. Не напрасно было здесь минуты, здесь минуты. Еще мне ясно стало тебе, сколько лет я спорил с тобой ради этой встречи с тобой, но все где-то глубоко мое. Станіслава, привітання з днем народження від кума люблячого, також від друзів. Кум і всі друзі бажають вам жіночого щастя, радості, добра, посмішок і здравих, щирих і добрих. Щирих і не повтори, бо вона була сортована. Станіслава, для вас пісенька від кума, від друзів. Запрошуємо на танцювальний майданчик. Сьогодні можна дівчатка танцювати. Девочка, танцуй! это чувство, где-то на догоне. Девочка, танцуй на проходе солнце, слезы не рисуй, ему все вернется. Девочка, дружи, что делали танцы, своим чувством очень ты оставишь Найкраще привітання Станіслава на вашу адресу від люблячок кума, від люблячок друзів, поздравлення з днем народження, всіх вам благ, щастя, радості, добра, посмішок, всього, чого найближчі люди можуть щиро побажати. Для вас, Станіслава, ця пісня. Ой, мама, хто є так? Ой, мама, хто є так? Это, то хто є так? Ой, мама. Первый раз кумой случилось, сам себя не контролю. Я походу I love you. Why mama, кто это? Why mama, кто это? Зависть социального золота, золота. Why mama, кто это? Why mama, кто это? Зависть социального золота, золота. Я тебе снимаю крыжные мысли, походу, что-то здесь нечисто. Ты совершенно преднамеренно убийство, поцелуй больше меня нежно. Тебя прошу, помоги мне, из-за тебя у меня есть вода. Где-то сосуды стоят, ты стани, я первый раз кумой случилось. Сам себя не контролю, мое сердце засучилось. Я походу, I love you! Why mama, кто это? Why mama, кто это? Царь социального золота, золота. Why mama, кто это? Why mama, кто это? Царь социального золота, золота. Від друзів, які дуже вас люблять, які бажають, щоб всі кордони для вас відкрилися і вас чекало Беверлі-Хілз. Для вас, Станіслава, від кума, від друзів. Thank you. просто жінки, а ракети, бомби, квітанти. Вітайте сім'єю, найщиріші привітання, люблять. Ничего поделать не могу, и вся посуда на земле, и я опять себе бегу. О боже, не знаю, что в тебе нашел, но все же, когда ты рядом, хорошо. А ты четкая, такая четкая, такая чё, такая чё, такая четкая. А ты четкая, такая чё. Станислав, ты ничего, где-то бомба петарда. И без тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 девочка. Ракета, бомба, петарда. И без тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 девочка. Станиславочка. Телефон, что-то в нем пытаешься найти, потому что я же только твой комок, никто у нас не станет на пути. О боже, ну что ж ты делаешь со мной? Да боже, мурашки от себя волной. А ты чёткая, такая чёткая, такая чё, такая чё, такая чёткая. А ты чёткая, такая чё. Станислава, ты чёткая. И без тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 девочка. Ракета, бомба, петарда. И без тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, сумка, пушка, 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 девочка. Дуже м'ягенька, смачна. Смакота. Без чого не складається життя, кохання, щастя, прикула і вічно любов розкриється душа. І наступна пісня про зробочок. Я Станіслав. Від трьох кумів співаю. тільки початок. Поздравляю, у тебя сегодня день рождения. Принимаешь от друзей, знакомых поздравления. Поцелуй в щечку, теплые стихотворения. Слезы счастья на глазах и удивление. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем. И пусть исполнятся твои желания в твой день рождения. Ну все, свято закінчилося. Ми йдемо додому. Ноги болять. Але я спокійно, мене ще не перекинь. Прикинула, що я не впала. Якщо повинна перекинула тебе. А де наше таксі? А, ви не казали, що тут ваше таксі де? Наші там. Наші гості хай живуть. Много літа наймають. Многая літа, многая літа. Вибачайте, що без драки, але як вийшло зі своєї сторони, вибачайте, якщо щось вас не влаштувало. Я чесно, мені дуже все сподобалося. І надіюся, що вам теж. Нам також. Я задоволена на всі 100. 100. Головне, щоб їй мене не посподобалося, не знаю, як взяв. Все, йдемо, бо вже Віталік чекає. Так, так, Віталік, тупай ногою. Йдемо. Все, йдемо. Папа, ми йдемо. Шістко, пожалуйста. Шістко. А до повідання. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, от твоя врода, ой, чистая вода. Чим і гірше за тих музикантів, правда? Ну, ми дуже гроші заробляли. Треба було казати, що вони йдуть додому, ми лишаємося. Ми вже вдома, 1:03 ночі. Всі, звичайно, сплять. У Олександрика температура, зараз потрібно його збудити і дати йому чи таблетки, чи сироп. Тут одяг всюди висить. Цей раніше лишила собі, а свій, цей, що я купляла на Aliexpress, продала. Одразу я тільки закинула, одразу його купили. Продала я його за 500 гривень, купляла я його за 700, по-моєму, чи 700 копійками. Але я його продала, тому що він насправді був на мене такий величенький. І добре, що продала. все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що мені приємно, коли канал росте, збільшується. Залишайте свої коменти, які вони не були, звичайно, необразливі. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте усім. Па-па! Гарного дня або гарного вечора, залежно хто коли дивиться. Все, там-там-там!